Ми поверталися з Херсонщини, туди їздили з гуманітарною місією годувати людей в село Станіслав і Олександрівка. Ми заїхали. І на виїзді з Миколаєва мені подзвонила подружка і сказала, що їй здається, що прилетіла ракета в мій будинок. Ну, вона живе поруч і їй було видно двір. Але вона не впевнена. Ну, тобто вона приймала за мене, де я. Тому що ми не анонсували наш від'їзд до Херсону. Ну, в соціальних мережах, в зв'язку з безпекою. Потім через деякий час то вже була точна інформація, що це саме мій будинок. Я можу показати вам відео, повністю зруйновані. Ну, вікна, стіл, решітки, ну, все вибуховою хвилою, воно все, ну, знесло все на своєму шляху. Моя кімната там, у моєму ліжку були і ці, ну, повністю прям вікно так вибило з усім взагалі вмістом. Решітки також були на ліжку, ну, тобто воно... Просто таке суміш скла, каміння, ну, все, що було на шляху, воно все було у мене в кімнаті. А в великій, ну, в загальній кімнаті там і меблі пробило. Я просто збиралася, думала якісь речі забрати, відкриваю, а там просто лежить отака камінюка, яка, ну, я не знаю, дуже. Якщо б хтось там був у тій частині квартири, то це летальний просто був би випадок. А, це 6-й корпус, 2-й під'їзд. Він як по дотичній. Виходить, ось під'їзд, який було зруйновано, а наш, він був отут. Тобто все, що воно все було, ну, ми були майже навпроти. Мене ж руки, якщо чесно, трусяться, вибачаюсь. Це вчора я приїхала, ну, тимчасово на нову квартиру. Забрала речі, які думала, ну, треба їх попрати і не один раз, тому що там. І оце я в своїй улюбленій кофті знайшла уламок ракети. Я думала, що це там. Потім вже впевнилася, тому що це метал. Прихисток дала близькі друзі нашої родини, це кума моєї сестри, та вона мене з маличку також. Вона зараз за кордоном, надала мені просто живи скільки хочеш квартиру поруч з сестрою. Тобто сестра, мама зараз живе з сестрою, і ну, я вже з ними живу у сусідньому під'їзді. Дуже багато людей просто, я дуже вдячна всім, хто допомагає фізично, матеріально, морально. Це люди, ну, неймовірні. Дуже багато. У мене подружка Яна, яка забрала мою маму. Я ще була у дорозі, до сестри не могла додзвонитись, я не знала, чи вони у мами чи ні, тому що кожного дня ми всі збиралися у нас вдома, там на обід, ну, великою сім'єю, і я не знала, де вони. Тому що зв'язок, ну, ми не виходили на зв'язок у зв'язку з тим, що ми були на Херсонщині. І я позвонила подружці, вона прилетіла, забрала мою маму і організувала там наших друзів, щоб всі там приїхали наступного дня прибирати, тому що там, ну, дуже було багато скла, каміння і всього. Військовий мій друг, який зараз знаходиться тут у зв'язку з реабілітацією, також перший же вечір вони приїхали, привезли з собою цей ДСП, щоб забити вікна. Я тоді думала, що це буде не... Я думала, що до нас не буде діла, тому що є більш важливі справи, ну, що треба розбирати завали. А вікна якось треба забити, і ми так організувалися, що треба забити, і всі так разом приїхали. Але там поліція попросила почекати до наступного... До наступного дня, тому що треба було пофотографувати все, що сталося в квартирі для карного впровадження проти Російської Федерації.
Наша русофобія недостатня. Це в мене завжди блочить Інстаграм, я вже як Єрмак емоції малюю. А побажання, ніяких у мене до них немає побажань. Я хочу просто, щоб всі в світі знали, що це країна-терорист. У свідомості кожної людини на планеті була впевненість, що Росія – це суцільне зло, щоб це викарбувалось просто на покоління, у живих і ненароджених, у всіх взагалі. І просто Росія має бути за великим парканом, хай вони там роблять собі, що хочуть, якщо вони ще залишаться на цій планеті. Щоб вони не мали ні до жодної людини відношення. Щоб всі вони там собі у своїй багнюці сиділи і нікого не трогали. Все. Немає ніяких побажань. Не хочу про них думати. Вони мають жити окремо і вбивати там один одного, тому що вони цього хочуть. 13 жовтня 2007 року стався вибух побутового газу за адресою Мандриківська, 127, саме в моєму під'їзді. Я була під уламками зруйнованого повністю під'їзду. Ну, спочатку 3 або 4 неділі в реанімації, і останній гіпс мені було знято 29 липня, це на день народження моєї сестри. А вже нормально ходити я десь у січні 2009 року, ну, тобто трохи більше року. Так, у мене 2 дні народження, це моє 9 жовтня, це моє перший день народження, 13-те. Точніше, не знаю, якщо можна 13 назвати, тому що перші 3 доби – це були вирішальні 3 доби. Ну, тобто, ніхто не давав шансів, що я буду жити перші. Це я підслухала через деякий час розмову на кухні.